Вітаю в ефірі марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували якісну та перевірену інформацію. Тож просимо вас підписуватись на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Сьогодні ми спілкуємося з заступником директора Кіровоградського обласного центру зайнятості Богдан Стоян. Сьогодні у нас в студії. Вітаємо вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, на сьогоднішній, на даний момент, скільки вдалося працевлаштувати переселенців в нашій області або в місті, зокрема? Перед тим, як надати інформацію, скільки саме працевлаштовано, я хотів би дати загальну таку інформацію, скільки до нас заїхали переселенців взагалі і скільки до них звернулися до служби зайнятості. Так от, за інформацією обласної військової адміністрації, в області залишилось на проживання десь 77 тисяч переселенців. Зрозуміло, що частина з них – це діти, це більше майже 23 тисячі, більше 14 тисяч – це пенсіонери. І, ну, це не є клієнтами служби зайнятості. Угу. Біля 40 тисяч – це люди працездатного віку, які могли б працювати і могли б звертатись до служби зайнятості. Але далеко не всі з них звертаються до нас. Ми проводимо інформаційну роботу, роз'яснюємо переселенцям про можливості пошуку роботи за сприянням служби зайнятості. Більше 300 таких виїзних заходів у нас проведено. І в ході цих заходів ми проводимо анкетування переселенців щодо того, чи бажають вони працювати, чи ні. Так от, більше 6,5 тисяч переселенців ми опитали. Ну, насправді, половина відмовилась давати відповіді з певних своїх міркувань. Це вже право людини. Анкетування є добровільним. То десь 1700 осіб повідомили, що вони не шукають роботу. Тому що вони працюють і не бажають звільняти з роботи, або ж вони найближчим часом мають повернутися до своїх місць постійного проживання, що абсолютно зрозуміло і правильно. Ну і десь 1500 заявили про те, що вони хотіли б працевлаштуватись. Таку інформацію також отримують штаби, які працюють з переселенцями в районах, містах. І десь 1389 переселенців повідомили про потребу в працевлаштуванні. Безпосередньо до нас звернулось 1256 осіб. Це 453 чоловіки і 830 жінки. Ми маємо інформацію про по всім ОТГ. Так от, у нас 49 ОТГ в області, є звернення 46 територій. Найбільше це місто Кропивницький, 446 осіб, Олександрія, 139, Світловодськ, 100 осіб і Знам'янська міська територіальна громада, 97 осіб. Я правильно розумію, ці люди зареєструвалися в центрі зайнятості? Ці люди звернулись до центру зайнятості з метою пошуку роботи. Частина з них зареєструвалась. Якщо вести мову про зареєстрованих безробітних, це 663 особи, які з 24 лютого отримали статус безробітного. Станом на кінець минулого тижня це було 560 осіб зареєстрованих. Інші шукають роботу без реєстрації як безробітного. А скільки з цих осіб, які звернулися, з понад 600 осіб, все ж таки вдалося працевлаштувати в нас в місті або в області? Працевлаштовано 167 переселенців. Угу. Це 85 чоловіків, 82 жінки. З них з довідками ВПО це 143 особи. Працевлаштування відбувалося, знову ж таки, ми маємо інформацію по територіальним громадам. На території 21 громади найбільше місто Кропивницький – 79 осіб, Світловодськ – 20, Долинська міська територіальна громада – 13 осіб, Олександрія – 10, Новомиргород – 9. А що це за професії, які сьогодні потребує наша область і, в принципі, ті професії, які ми можемо запропонувати переселенцям або ж містянам, які залишилися зараз без роботи? У нас є інформація від наших роботодавців, ті, які продовжують здійснювати діяльність в умовах воєнного стану, про їх потреби в працевлаштуванні. Крайня дата – це була більше 700 вакансій, охорона здоров'я – більше 100 вакансій, сільське господарство – 80, транспорт, сільське господарство – це 48 вакансій, постачання електроенергії – 38, торгівля – 28 і в інших сферах. Що стосується переселенців, то зрозуміло, що кожна людина – вона визначається самостійно, яка робота для неї підходяща і яку б роботу вони хотіли знайти тут у нас. Якщо люди розраховують на тимчасовий заробіток, то, можливо, вони погоджуються на більш широкі пропозиції роботи, не обов'язково за своєю спеціальністю. А якщо все ж таки бажають працювати за спеціальністю, то треба враховувати, що багато з них це з Харківської області, з міста самого Харкова, тобто великі промислові підприємства. У нас все ж таки область аграрна, але є і промисловість, тому люди, кожен самостійно вже визначається з підбором своєї роботи. А у нас зараз в області є якась практика, коли роботодавців мотивують наймати на роботу внутрішньо переміщених осіб?
практика стимулювання роботодавців до створення робочих місць, вона існує дуже давно, ще до всіх цих наших подій. І є така компенсація єдиного внеску, яку можуть отримати роботодавці, якщо вони працевлаштовують на нові робочі місця громадян квотних категорій і плюс в сфері малого та середнього підприємництва. Тобто, якщо переселенець відноситься до квотних категорій, це можливо жінки з дітьми, ще там претензійного віку, то може бути реалізована також ця компенсація. Плюс після 2014 року у нас запрацювали новий вид компенсації роботодавцям – це оплата витрат на оплату праці. Якщо переселенець приймається по строковому трудовому договору, то є можливість відшкодовувати його заробітну плату. І плюс та нова програма, яка працює вже зараз, це компенсація в розмірі 6,5 тисяч за один місяць, яка надається роботодавцям, які працевлаштовують переселенців. І на відміну від двох попередніх програм, які були розраховані тільки на те, що це зареєстрований безробітний, працевлаштований і надається компенсація, то ця програма розрахована як на зареєстрованих безробітних, так і на тих переселенців, які працевлаштовані роботодавцем самостійно. Тобто не обов'язково звертатись до центру зайнятості, якщо роботодавець самостійно працевлаштовував переселенців. Плюс є така вимога, що це має бути внутрішньо переміщена особа. Але якщо громадянин не мав такого статусу на момент прийому на роботу, але отримує його пізніше, то роботодавець також може отримувати компенсацію щодо працевлаштування цих осіб. Є певні умови, з ними можна ознайомитись шляхом звернення до центру зайнятості, на нашій інтернет-сторінці, на нашій Facebook-сторінці, плюс в Ютубі у нас є свій канал, і там розміщені аудіоверсії відповідей на найбільш поширені питання, то пропонуємо роботодавцям завітати і переглянути цю інформацію. 5 днів людина працює, не менше 5 днів, після цього роботодавець вправе звертатися до нас за отриманням компенсації. Можна звернутися безпосередньо до центру зайнятості, можна звернутися через Дію. І за перший місяць йде відшкодування 6,5 тисяч, людина працює, і за другий місяць також йде відшкодування 6,5 тисяч. Якщо порівнювати з довійськовим так, періодом, з довоєнним періодом, як зараз взагалі змінилася ситуація? Чи не зменшилась кількість вакансій? Як ви спостерігаєте за змінами на ринку праці зараз, що помічаєте? Зрозуміло, що зменшилась і кількість вакансій. Якщо, наприклад, станом на кінець минулого тижня це було у нас 700 вакансій, то у відповідному періоді минулого року, якщо вести мову про це, то це було 1600 вакансій. Тобто 700 і 1600 на відповідну дату, зрозуміло, що є певна різниця. Але і кількість людей, які отримують допомогу по безробіттю, які у нас зареєстровані як безробітні, також суттєво відрізняється. Якщо вести мову про цей рік, це 11,5 тисяч, а в минулому році, станом на певну дату, було майже 16 тисяч безробітних. Ну, треба розуміти, що ми всі прекрасно знаємо, да? Дуже багато громадян наших виїхали в межах країни, в інші області, і плюс, наскільки ми знаємо, мільйони наших громадян виїхали за кордон. Зрозуміло, що там багато дітей, але все ж таки діти самостійно не виїжджали, там, як правило, жінки з ними. Ну і чоловіки, які призвані до лав Збройних сил, як сказав президент, у нас десь 700 тисяч. Зрозуміло, що певна частина з них раніше були клієнтами служби зайнятості. Тому ситуація змінилась. Але що саме головне, як на мою думку, що служба зайнятості працює. Ми, слава Богу, і Збройним силам України не зупинялись в нашій області ні дня після початку бойових дій. Ми працюємо в штатному режимі, тому пропонуємо звертатися до служби зайнятості, шукати роботу з нашою допомогою, а роботодавцям здійснювати добір працівників. З врахуванням того, що, як ви сказали, як ми бачимо, ну, чимало чоловіків, в тому числі з нашої області, наразі захищають наші кордони, чи працевлаштовуються такі жінки на більш такі чоловічі професії? Як зараз з цим гендерним поділом взагалі? Ну, гендерний принцип, він взагалі не дозволяє розділяти на вакансії для жінок і для чоловіків. Тому що... Але ж тим не менше, ну, ми знаємо, що там робітники, працівники, там, де тяжка робоча сила, зазвичай здебільшого долучаються чоловіки. Чи є зараз зміни? Роботодавець, коли подає на нас інформацію про вакансію, він не зазначає гендерний принцип. Це заборонено, це є порушенням законодавства. Тому не можна вести мову про жіночі чи чоловічі вакансії. А взагалі-то кожна людина визначається самостійно, яка робота для неї підходящою, але з врахуванням тих вимог, які існують станом на сьогодні. Наприклад, суттєві зміни відбулись в законодавстві, і зараз вже
в перші 30 днів перебування зареєстрованого безробітного у нас, ми враховуємо його досвід роботи, його стаж роботи, враховується його заробітна плата. З 31-го дня ми вносимо пропозиції тої роботи, яка є наявна на сьогодні. Тому що воєнний стан і ті зміни в законодавстві відбулись, які дозволяють нам це робити. А як з приводу виплат? Чи здійснюються зараз виплати ось по безробіттю? Чи вони призупинені? Яка наразі ситуація? Виплати не призупинялись жодного дня. Станом на сьогодні виплати проведені в повному обсязі за відповідні періоди. У нас була дофінансова допомога з державного бюджету, десь 1 300 000 000 гривень, що дозволило в повному обсязі погасити всю допомогу по безробіттю. І кожна людина отримує, я вважаю, що це своєчасно, а вже сам розмір допомоги залежить від багатьох факторів. Дякуємо вам за розмову. Дякуємо вам, глядачі, за увагу. Тримаємо стрій і наближаємо нашу спільну перемогу.